Боксери Champion Boxing Promotions представлятимуть Україну на міжнародному престижному турнірі. Куди саме летять наші спортсмени та чим вони займалися у заключний день тренувань в сюжеті наших кореспондентів. Українські боксери Денис Коренєв, Леонід Синані та Вадим Столячук їдуть до Стамбулу, де 30 серпня візьмуть участь у міжнародному турнірі. Покращуватимуть власну майстерність та здобуватимуть такий необхідний досвід. Я хочу, щоб боксери були не є таке поняття, домашні боксери. Боксери, які боксують, скажімо, тільки в Україні, от, наприклад, там кивляні боксують тільки в Києві, да, там ще там, от, щоб вони були боксери на чужій території, це совершенно другой, ну, другой зал, другой воздух, все по-другому, і по-другому це все сприймається. Суперники українців поки що не досить відомі боксери, втім Денис Коренєв налаштовується із усією серйозністю. Це мій перший міжнародний турнір, в котором ми поїдемо в Стамбул. І, ну, готуємося усердно, на всі 100%. Представляє українську компанію Вадим Столярчук, чемпіон Бельгії у середній вазі. Минулий рік для нього був не тільки щасливим, але й дуже непростим. Я просто більше року болів, больной приїжджав, прилітав на збір, больним виступав. В итоге больним став чемпіоном Бельгії, 8 місяців потім відновлювався. И сейчас очень тяжело опять вливаться в этот ежедневный процесс, в общем. У заключний день підготовки до турніру боксери під керівництвом видатного наставника Андрія Синепопова провели бої з тінню та 4 раунди напружених спарингів. Перед відльотом на них чекає ще робота на лапах та зі скакалкою.